Позаду 5 країн. Перший борт приземлився вдома пізно у суботу. Остання зупинка 9-денного турне президента Трампа – американська військово-морська база на Сицилії. Президент у гарному настрої, багато жартує. Я помаду витер. Своєму першому закордонному турне він дає найвищу оцінку. Думаю, ми досягли неймовірного успіху, де б ми не були. З чим навряд чи погодяться інші світові лідери. США – єдина з учасників саміту Великої сімки країн, яка не підписала декларацію, що підтверджує зобов'язання сторін за Паризькою кліматичною угодою 2015 року. Навіть після кількох днів закулісного лобіювання та особистого звернення папи, Білий Дім каже, президент досі формує свою позицію та остаточне рішення прийме наступного тижня. Канцлер Німеччини Меркель назвала переговори дуже незадовільними. В цілому від Брюсселя до Сицилії було багато незручностей і жодного приховування розбіжностей з цілої низки питань – від торгівлі та імміграції до санкцій щодо Росії. Президент Трамп був єдиним лідером Великої сімки, який не взяв участі у прес-конференції за підсумками переговорів. Замість того, він повідав про свої успіхи американським військовим. Гроші нарешті почали поступати в НАТО від країн, які й досі не платили б, якщо б мене не обрали. А відтак, по поверненню у Вашингтоні на нього чекає зовсім інша аудиторія, перед якою доведеться відповідати на складні запитання. ФБР хоче знати, чому його зять Джаред Кушнер зустрічався у грудні з послом Росії у США Сергієм Кисляком. Джерела, яким відомі подробиці зустрічі, кажуть, що Кушнер хотів відкрити додатковий канал взаємодії по Сирії та іншим питанням американської зовнішньої політики. Яке треба мати невігластво, безладдя, самовпевненість, недовіру та зневагу, щоб вирішити, що зустріч з російським послом була хорошою ідеєю? Особи, які знайомі з розслідуванням, кажуть, що Кушнер не є мішенню, а радше цінним джерелом інформації з оточення президента. Найближчі ж до президента люди продовжують називати розслідування полюванням на відьом. Вони у багатьох випадках ідуть на крайності. Вони втрачають довіру, американці це бачать. А поки Білий Дім має тиждень, щоб продумати свою стратегію. Сенат та Палата представників, які хочуть вислухати звільненого президентом директора ФБР Джеймса Комі, у відпустці до наступного понеділка. Наталія Леонова, Голос Америки.